І знову люди просять про допомогу. Вона потрібна дитині. Родина села Прибузьке збирає кошти на операцію доньки. Ілонка – шестирічна дівчинка. Як і всі діти цього віку, любить гратись у ляльки, стрибати і трохи вередує перед камерою. На перший погляд і не скаже, що їй потрібна термінова операція зі збільшення об'ємів черепу. На жаль, це так. Виявлено це було ще з року при огляді. Ну, ми просто проходили обстеження кожен рік, і нам нічого ніхто не назначав. А потім ми самі звернулися в Київський інститут нейрохірургії до Плавського Павла Миколайовича. Нам там зробили повне обстеження. Результати показали, що операція таки потрібна. Поки дитина такого дискомфорту не відчуває, але росте швидко. І також швидко збільшується головний мозок. Крім цього, у вересні Ілона піде в перший клас. Дівчинка дуже хороша, вона ходила і ходить у дитячий садочок, активна. І для того, щоб дитинка жила, розвивалася, була радістю для батьків. Вони хочуть, щоб дитина ходила в школу. Вони дуже хочуть, щоб дитина ходила в школу. Ми говорили про те, що, можливо, індивідуальне або зараз інклюзія, але вони хочуть, щоб дитина ходила разом з усіма. Аби Ілонка навчалась разом з однолітками, допомогти долучилась і місцева влада. До нас громадську приймальну звернулися староста села Прибузьке Карунський. Потім до нас звернувся голова об'єднаної територіальної громади Назар Іван Васильович, які попросили допомоги на лікування дитини. Надія Валеріївна зразу відгукнулася на дані пропозиції. Перший внесок на лікування Ілони вже зроблено, але цього ще замало. На операцію потрібно 340 тисяч. Якщо бажаєте допомогти, реквізити на екрані. Номер рахунку у Приватбанку 4731 2127 0008 7058 Прищепюк Ольга. Телефон 099 3029 321 Ольга мати. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.